Мова корінного кримськотатарського народу – основа ідентичності та цілісності української нації. Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України спільно із Меджлісом кримськотатарського народу та провідними фахівцями розробили концепцію розвитку та популяризації кримськотатарської мови до 2032 року. У міністерстві вважають, що в умовах окупації кримськотатарська мова потребує підтримки української держави. Це демонстрація єдності в рамках країни, демонстрація спільних інтересів, спільних цінностей і демонстрація того, що у нас спільне майбутнє. Концепція охоплює всі сфери застосування кримськотатарської мови: викладання у школах та вишах, створення посібників, виробництво кримськотатарського контенту. Зокрема, підтримка медіа, популяризація кримськотатарської серед українців. Автори концепції сподіваються, це дозволить збільшити кількість носіїв зникаючої мови. Але почати треба із основ. Зокрема, із затвердження єдиного правопису, каже викладач кримськотатарської мови Київського національного університету імені Шевченка. Правопис – це конче необхідна річ наразі. А друге – це, звичайно, наявність електронного. На мою думку, вже треба переходити більш на цифровий формат, бо він популярний і він зручний для використання. Це укладання словника, тлумачного словника. На жаль, для нашої мови це теж є велика проблема і прогалина. Чому? Тому що виникає проблема при вивченні мови через полісемантизм нашої мови. Тобто одне слово може позначатися в різних контекстах, мати різне значення. Після затвердження кримськотатарського правопису та укладання тлумачних словників, яких наразі бракує, необхідно створити єдиний науково-методичний центр. Таку думку підтримує очільник Меджлісу Рефат Чубаров. В цій концепції дуже чітко визначені напрямки, які мають привести до кардинального покращення становища з кримськотатарською мовою. Це словникова база і в першу чергу необхідність підготовки тлумачного словаря з різних сфер життєдіяльності суспільства. Тобто словникова база – це перше. По-друге, це створення такого центру щодо науково-методичного центру розвитку кримськотатарської мови. Це записано в концепції, але ми думаємо трошечки далі. Ми говоримо в наших обговореннях про інститут історії, мови та літератури кримських татар. До роботи над концепцією також залучили журналістів та дипломатів. Один з них – кореспондент Укрінформу Хірано Такаші. Він мовознавець, почав вивчати історію України. Вважає, що без знання історії Криму, кримських татар та їхньої мови – це неможливо. Коли почав опановувати кримськотатарську, не знайшов в книгарнях нічого якісного і зрозумів, що це треба виправляти. Він підготував аналітичну статтю про те, як зробити кримськотатарську популярною. І це не тільки якісні навчальні матеріали. У світі є багато вже тривалий досвід популяризації, чи точніше відродження мов корінного народу, корінних народів, наприклад, норвезький, де є університет, де можна вивчати всі предмети мовою корінного народу, навіть можна здобути вищу освіту тільки мовою корінного народу. А також моя порада стосується популяризації кримськотатарської Вікіпедії або соцмереж у цілому. Наприклад, існує кримськотатарськомовна Вікіпедія, де можна будь-хто брати участь у написанні статей. Також це буде унікальним архівом кримськотатарської мови. Окрема стаття розвитку кримськотатарської мови у створенні ігрових, анімаційних та документальних фільмів. В стрічці «Додому» режисера Нарімана Алієва більше третини всіх діалогів кримськотатарською мовою. Сам факт, що таке питання підіймається, для мене вже є важливим, і це дуже добре. Ми маємо боротися не тільки за кількість або за сам факт присутності кримськотатарської мови, а також за, скажімо, за художню цінність, щоб вона була там присутня. Фінансувати концепцію збираються з державного та місцевих бюджетів, а також розраховують стягнути кошти з Росії за окупацію Крима.
Звичайно, Україна буде виставляти претензії і вже зараз виставляє певні претензії в рамках судових процесів. Тобто, як потенційний фактор, в тому числі фінансування цього питання, він є. Адже ця концепція – це на роки. Зараз концепція у відкритому доступі. Громадськості пропонують долучитися до її поліпшення та пропонувати свої ідеї Міністерству реінтеграції тимчасово окупованих територій. Також Меджліс кримськотатарського народу формує робочу групу з підготовки стратегії розвитку та закликає усіх бажаючих, особливо з тимчасово окупованого Криму, долучитися до неї. Письмові пропозиції та зауваження до проекту концепції можна направляти до 22 лютого. Після концепцію має затвердити Кабінет міністрів. Муслім Умєров, Урені Сейтумєрова, Заман, АТР. Туреччина має активніше реагувати на порушення прав в окупованому Криму. Про це з трибуни великих національних зборів Туреччини заявив депутат з Ескішехіра Утку Чекірозєр. Він нагадав парламентарям про злочини окупаційної російської влади. Наголосив, що з 2014 року 16 кримських татар загинули в російських тюрмах, 11 зникли безвісти, а 50 тисяч людей вимушено покинули півострів. Вони сподіваються на підтримку, а турецький парламент має реагувати на порушення прав людини в окупації, каже Чекірозєр. Кримські татари з усього світу уважно спостерігають за нашими співвітчизниками в Криму. Але, на жаль, Туреччина пасивна в кримському питанні. Наш меджліс має реагувати на порушення прав наших співвітчизників. Щонайменше між нашим парламентом та меджлісом кримсько-татарського народу має бути створена група дружби. Кримські татари чекають більшої підтримки від Анкари та нашого парламенту. Çok büyük destek beklemektedir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Окупаційні силовики піддають жителів Криму більш жорстким покаранням тільки через їх етнічне походження та релігійні переконання. Про це європейським парламентарям розповів заступник голови української делегації в ПАРЄ, народний депутат України Рустем Умєров. За його словами, країна-окупант необґрунтовано звинувачує кримських татар в скоєнні сфабрикованих злочинів, переслідує мусульман та вірян Православної церкви України. Саме через це окупанти порушують права цих людей. Ще одна демонстрація етнічного профілювання, використовувана російськими правоохоронними органами, це позбавлення наших політв'язнів медичної допомоги. Я говорю не тільки про загострення хронічних захворювань, але й про ставлення до наших громадян під час COVID-19. У адвокатів та родичів наших політв'язнів є докази того, що нічого не робиться для запобігання поширенню коронавірусу серед ув'язнених в різних в'язницях. Українська делегація в ПАРЄ обговорила Кримську платформу з генсекретарем Ради Європи. На зустрічі з Марією Пейчиновіч-Бурич домовились про підтримку з боку Ради Європи української ініціативи, а також говорили про виконання рішень Європейського суду з прав людини та роботу Офісу Ради Європи в Україні. Парламентська асамблея Ради Європи відхилила пропозицію про обмеження повноважень російської делегації. Її висунули представники України та держави-партнери. Натомість асамблея ухвалила резолюцію про підтвердження повноважень російської делегації, не запроваджуючи проти неї санкцій через дії, що суперечать принципам Ради Європи. При цьому асамблея прийняла одну з поправок від України, яка підкреслює, що Крим є незаконно окупованим Росією. Вимоги щодо Російської Федерації, які пов'язані з окупацією, залишаються чинними попри дозвіл на повернення Росії до ПАРЄ. Документ затвердили 107 голосами «за». 36 парламентарів виступили проти, 24 утрималися. Російські депутати не мали права брати участь у голосуванні. 5529 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. Побороли вірус 11 946 людей. А ще 149 українців померли внаслідок хвороби, кажуть в Міністерстві охорони здоров'я. Найбільше нових пацієнтів на Львівщині, Харківщині, Дніпропетровщині, Миколаївщині та в Києві. Головний санітарний лікар Віктор Ляшко заявив, що перші дози вакцини Україна очікує вже в лютому. Вони мають надійти з двох джерел – від ініціативи COVAX та державних закупівель. За словами чиновника, точна кількість доз та дата, коли вона може з'явитися в Україні, стане відомо орієнтовно 29 січня. Мобільні бригади вже укомплектовані, а для навчання медпрацівників роботі з новою вакциною знадобиться 2 тижні від дати її отримання. Компанія Pfizer підтвердила механізму COVAX можливість і передачу 50 мільйонів вакцини
МРНК-вакцини для механізму COVAX. Україна війшла в 92 країни, які в рамках механізму COVAX будуть отримувати вакцину безкоштовно, разом з шприцями, разом з розчинниками. А в окупованому Криму 282 нових пацієнти з COVID-19. Ще 13 людей померли внаслідок хвороби. На тлі сумнівної коронавірусної статистики окупаційна влада Севастополя послабила карантинні обмеження. Місцевим готелям дозволили селити тих, хто приїхав з Росії, навіть без тестування на ковід. Крім того, окупаційний очільник міста Міхаїл Розвожаєв дозволив святкування компаніям до 15 людей, а також нічну роботу ресторанів та кафе. Пропагандисти брешуть, а російські куратори знущаються. Контррозвідка СБУ затримала розвідника окупаційних військ на Донеччині. Місцевий житель приєднався до окупантів в 2016-му. Зізнався, що воював проти українських військ поблизу Докучаєвська, Авдіївки, Луганська та селища Стила. На допиті розповів, що кадрові російські офіцери керують усіма підрозділами та адміністраціями. Вони, каже, постійно знущаються з місцевих колаборантів, а місцеві пропагандистські медіа брешуть і не розповідають, що саме російські окупанти обстрілюють цивільні квартали. Колишнього бойовика підозрюють в терористичній діяльності, за що може відправитися за грати на 15 років. Наразі він співпрацює зі слідством. Очень много приезжает российских кадровых военных, которые занимают очень высокие должности и также занимают должности в батальонах, в ротах, в взводах. Они относятся к нам очень плохо, к местным ополченцам, презирают нас, считают быдлом, применяют нам физические наказания, всячески унижают. Тим часом окупанти продовжують бити великим калібром. Поблизу Павлополя, що на Донеччині, відкривали вогонь зі 120-мм мінометів, гранатометів різних систем та кулеметів. На підступах до Богданівки та Луганського ворог гатив зі станкового протитанкового гранатомета. Також фіксували постріли зі снайперської зброї. На всі 10 обстрілів ворога українські військові відповідали вогнем. Втрат серед бійців Об'єднаних сил немає. В передмісті Мар'їнки та Авдіївки противник відкривав вогонь зі стрілецької зброї, а біля Водяного, що на Приазові, ще й з підствольного гранатомета. В районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Північ» неподалік населеного пункту Зайцеве російсько-окупаційні війська вели вогонь з автоматичного станкового гранатомета, а біля Луганського – зі станкового протитанкового гранатомета. На обстріл противника українські військові відкривали вогонь у відповідь.